Якщо від Софіївської площі у Києві пройдете пару кварталів Володимирською вулицею і звернете у Десятинний провулок, то ви потрапите на пейзажну алею, найцікавішу та найбільш видовищну алею столиці. Останнім часом вона стала місцем обов'язковим для відвідувань. Усі туристичні путівники та сайти описують кумедні скульптури, казкових героїв, незвичні скамеєчки тощо. Пейзажна алея – це пішохідна доріжка, яка веде від оглядового майданчика поблизу будівлі історичного музею схилами Старокиївської гори, повторюючи обриси колишнього валу та доходячи майже до Львівської площі. Її було створено ще на початку 80-х років за проектом архітектора Авраама Мілецького як частину нереалізованого проекту з будівництва архітектурно-історичного заповідника «Стародавній Київ». Нині ця територія знаходиться під охороною ЮНЕСКО і є частиною заповідника «Стародавній Київ». На пейзажній алеї є чудовий дитячий майданчик «Аліса в країні чудес». Дитячі гірки зроблено за мотивами відомого роману. Тут ви зможете зустріти чарівну гусінь, кролика та чеширського кота і, звісно, саму Алісу. Отож, якщо хочете подарувати дитині живу казку, ви знаєте, де вона мешкає у столиці. Знаходячись на висоті верхнього міста, пейзажна алея у Києві дає можливість мандрівникам побачити красу Подолу і Задніпров'я. У чому ж криється особливість пейзажної алеї? Що так приваблює туристів та змушує киян пишатись нею? По-перше, це одна з пішохідних зон Києва, яких у цілому в місті, на жаль, не так вже й багато. Погодьтесь, що приємніше насолоджуватись гарними краєвидами без вихлопів та шуму автівок. Хоча, як бачимо, автівки все більш впевнено намагаються заполонити цей громадський простір. –
По-друге, пейзажна алея – це чудове місце для відпочинку з дітьми. Дитячі майданчики, кумедні інсталяції, неймовірні скульптури займуть ваше дитя надовго, надавши батькам трішечки вільного часу для горнятка кави з мобільної кав'ярні. По-третє, алея відкриває гарні казкові краєвиди Києва. Звідси можна милуватись Подолом, Дніпром, урочищами, природою та ландшафтами, які нагадують про давньоруські часи. Отже, це не лише захоплюючі панорами, але й занурення в історію. Тож будете у Києві, подаруйте собі та дітям кілька чудових годин, проведених на пейзажній алеї.